50 військовослужбовців Національної гвардії України та 18 працівників Національної поліції Одеської області біля пам'ятнику Дюку де Ришельє вишикувалися, створивши орнамент українського національного вбрання вишиванки. За допомогою 15 службових машин правоохоронці склали фігуру сорочки. Вишиванка – це є взагалі основна частина української культури, це є національна традиція, національний символ і дуже важлива частина української нації. Це дуже важливо, це дає нам патріотичну налаштованість, це дає нам сили та разом з Національною гвардією ми служимо та захищаємо, зберігаємо спокій громадян в нашому регіоні. Намагалися витримати всі норми самої вишиванки, тобто кольори, які асоціюються там, білий з чистотою, червоний з любов'ю, чорний з журбою. Намагалися якомога дотримуватися саме з усієї України, усіх вишиванок зібрати якомога найбільше. Під час акції правоохоронці заспівали гімн України. Сьогодні праздник, день вишиванки. В Одесі традиційно празднують цей день всякими різновидними флешмобами. І ми узнали, що сьогодні Національна поліція, Національна гвардія проводять флешмоб, вистраюють машини, лічний состав в виді вишиванки. Це сплощає наш народ, наш український народ, сплощає народ з поліцією, з Національної гвардії, з воєнними. Да, вони обов'язково потрібні, і як можна чаще. Акція на честь Дня вишиванки тривала 30 хвилин, після чого правоохоронці поїхали на свої чергування. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін, UA Одеса.